Кіра Мазур вирушила презентувати свою дебютну україномовну платівку на аеродром. Виконавиця представила альбом «Мій фолк» на висоті понад 4 тисячі метрів під час стрибку з парашутом. Їду на аеродром випригувати з самоліта з парашутом. Я буду пригати з висоти 4200 метрів, таким образом презентую альбом. Як зізнається співачка, для неї стрибок з парашутом – це справжній виклик і можливість подивитись страху в очі. У мене польот 5 минут на секунду. 5 минут я буду падати на землю. Представляєте, 5. Очень хотіла прыгати без шлема. Мені сказали, не можна, тому що там, откуда я буду прыгати, нет кислорода. Ну, він дуже розрежений. Я подумала, ну ладно, тогда буду в шлемі. У таких екстремальних умовах Кіра Мазур не лише презентувала новий альбом, а ще й встановила національний рекорд. Кіра стала першою співачкою, яка виконала пісню під час стрибку з парашутом. Условия такие, я должна ее пропеть полностью, сначала до конца, то есть под минус, на мне будет закреплена колонка, всякие там петлички, все, куча камер, и я буду это петь, и потом оценочная комиссия будет оценивать, все ли я спела правильно, пропела ли я все слова, все ли я проговорила, и если они скажут, что все верно, то рекорд будет поставлен. Сингл «Ти пішов», який Кіра Мазур заспівала під час польоту, увійшов у платівку «Мій фолк». Над студійником співачка працювала 2 роки. Всього ж до альбому потрапили 10 авторських треків.